Жоден злочин не залишиться безкарним. В Україні продовжує роботу група з питань створення міжнародного трибуналу щодо агресії Росії проти України. Окрім співпраці з закордонними партнерами, фахівці фіксують та верифікують злочини. Останній та надважливий проєкт – книга катів українського народу. Долучитись до її створення можуть громадяни, які стали свідками звірств російської армії. Детальніше про модель міжнародного трибуналу та саму книгу розкаже Ірина Прокопишин. Понад 10 тисяч українців стали жертвами воєнних злочинів російської армії. Однак ця статистика неповна і кількість загиблих від рук окупантів значно більша, каже Денис Маслов, голова парламентського комітету з питань правової політики. Загинула 461 дитина. Кожен день ця статистика, на жаль, збільшується. Всього цього не було би, якщо б не первісний злочин, не було б цих вбивств, катувань, зґвалтувань, викрадення людей, викрадення дітей, якщо б не первісний злочин. Щоб притягнути до відповідальності вище військово-політичне керівництво Російської Федерації за воєнні злочини, президент України Володимир Зеленський ініціював створення міжнародного трибуналу, а його модель запропонував у власній формулі миру. За словами Дениса Маслова, до реєстру злочинів російської армії вносять дані з 2014 року. На сьогодні вже більше 20 країн, 25 країн приєдналися до так званої кор-груп, яка предметно опрацьовує модель створення трибуналу. Крім того, українська робоча група верифікує та оприлюднює російські злочини проти нашого народу, які також вносить до книги катів. Дуже важливий проект, тому що в ньому є 1700 людей, які створювали злочини, воєнні злочини проти України. Тобто це люди, які власне давали вказівки стріляти ракетами по нашим містам. Це люди, які вбивали, це люди, які гвалтували. Проєкт «Книга катів» ініційований Офісом Президента. Злочинами ворожої армії займаються ГУР, Міноборони та Генеральна прокуратура. Кожне злодіяння верифікується та містить фотоматеріали. А оскільки «Книга катів» має електронний формат, кожен свідок злочинних дій може долучитися до її наповнення. Якщо у вас є інформація про те, що хто скоював злочин, ви можете доєднатися. Якщо ви можете побачити цих катів, це 1700 людей на сьогодні, ви можете, і ви знаєте, що він скоїв ще якийсь злочин, ви можете доєднатися і сказати. Базу сайту «Книга катів українського народу» продовжують доповнювати, аби створити точний перелік російських злочинів, зібрати докази та покарати кожного винуватця від виконавців до тих, хто давав вказівки. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».